Вікенд нової української музики. Коли до нас приходила ця артистка вперше, вона розповіла історію про те, що її татусь в дитинстві називав Мореніта, що означає смугленька дівчинка. І просто зараз в цій студії з'явиться Мішель Андраде з прем'єрою нової пісні під назвою «Краля». Мішель, привіт! Добрий день! Відвідувачі привіт. Фестивалю «Атлас» вже мали змогу почути пісню, твою новинку «Краля» наживо, а тепер наші слухачі послухають так. її у «Вікенді нової музики» як прем'єру. Так, розкажи, будь ласка, про цей реліз. Насправді, це не перша моя пісня про «Girls Power», але ось ця особлива, тому що я в якийсь момент відчула, що я б хотіла бути підтримкою для дівчат, тому що я знаю, що у багатьох є свої моменти, комплекси, так? Інколи не вистачає хтось, хто б тобі казав, що, блін, та ти крута, ти просто не тому, що в тебе там, тому що в мене бувають такі дні, та? І я бачу там навіть серед своїх подруг, та? Що їм здається, що їх будуть любити і дружити з ними за якісь їх досягнення. За якийсь, не знаю, результат, за те, що вони там класно вдяглися, щось гарно зробили. Ну, я маю на увазі по роботі, та? А насправді це ж не справжня дружба чи кохання. Та? Тебе люблять просто за те, що ти є. І так важко інколи це розуміти і відчувати, тому для мене це було важливо в цій пісні ось таким чином, так? Зробити наголос на це і трішечки надихати дівчат на те, щоб через пісню та, вони відчули ось цей стан. Тому що коли ти знаєш, яка ти крута, просто ти хороша людина, та? Ну, не обов'язково ти маєш робити якісь гарні там справи, мати класну роботу і так далі, для того, щоб заслужити це звання, та? Яким ти хочеш, та, там, набути. І тому я створила цю пісню саме для того, щоб дівчата себе ось так і відчували. Просто впевненішими, просто за те, щоб вони є, і все. Тому що я багато разів завдяки музиці роблю свій стан. Тобто я можу і покращити свій настрій, відчувати себе впевненіше, там, Beyoncé, передостанній трек I'm that girl, да? Ось ця, ну, просто неймовірна пісня, там, не залежить від мого чоловіка, не залежить від, там, моєї прикраси, я просто, я саме та дівчинка, так? От про кого я мріяла. І все, я і хотіла, щоб краля була саме ця дівчинка. Не обов'язково, щоб вона була накрашена або гарна, та? Краля – це просто про відчуття самовпевненість всередині. Такий стан самої себе. Слухай, мене щиро вразила твоя історія, яку ти розповіла в шоу «Селекція», про те, що поки в тебе всі вірили, ти в собі сумнівалася. Угу. Та я не знаю, ну та я не знаю, чому так насправді. В мене все навпаки, та якщо в моєму оточенні багато знайомих, які я вам докажу, що, наприклад, я вмію робити там гарні треки, там бути найкрутішим стилістом або там саунд-продюсером, я докажу всім, хто казав, що я не там не талановитий, а в мене навпаки, всі в мене вірять, а мій найголовніший критик це я. І це насправді інколи так дратує, тому що всі навколо бажають мене світло, Мішель, ти все можеш. Я така, да, ви серйозно? І поки я в себе не стала вірити, та? Тому що багато років продюсери робили все для мене. Тобто я не вважала, що це мої перемоги. А насправді зараз, маючи досвід як власного продюсування, то я зрозуміла, що багато із того досвіду, який вони мені подарували, це насправді були і також мої руки. Ну, тобто, і також я це робила. Тому це було дуже важливо для мене. Важливо було відчувати ось цей результат не від когось, а від себе. Так, а в ті моменти, коли ти в собі сумнівалась, ти з кимось про це говорила, ти ділилася своїми відчуттями, чи ти тримала це в собі і потім просто це виливалося в нічні істерики? Та, звичайно, мені здається, що, ну, найближчі мої люди,
здається, я з ними ділилася, але мені важко ділитися. Тобто я спочатку все переживаю собі, сильно-сильно-сильно, я не хочу нікому нічого казати, а потім, зазвичай мені здається, що мій менеджер знає там більше таких мої там слабкі сторони, там, де я можу там заплакати, де я можу бути уязвимою, як це буде? Вразливою. Де я можу бути вразливою, ось. Але на початку я сама. Тому що я раніше не довіряла людям, а зараз я зрозуміла, що класно довіряти своїм же ж людям. Ти же їх обрала, твоє серце вже обрав цих людей. Для чого? Для того, щоб класно тільки провести час? Ні, для того, щоб просто підтримувати. І класно, тому що інколи важко на себе дивитися зі сторони. І твої люди часто бачать тебе там зі сторони, тому прикольно, коли ти можеш до близьких людей звертатися за порадою. А зараз ти можеш звернутися до всіх хлопців і дівчат, які зараз нас слухають. Можливо, в них просто зараз от є оця думка, я недостатньо хороша, чи я недостатньо хороший, в кого хто страждає від цієї проблеми заниженої самооцінки. Що б ти їм сказала? Ой, насправді це сумно, і я знаю, як це. Це тому, що я і інколи можу таке казати собі, але насправді це ж, блін, так болісно. І, багато дівчата, хлопці, багато насправді зараз бруду навколо, та? І ви ще себе ось таким чином хочете називати. Вчора я попала на TikTok один, і там дівчинка була, і вона каже, так, я зараз буду казати все, а ти маєш казати ні. І я така, це була проба. І вона така, як воно було? Блін, дайте мені трішки часу подумати. Вона робить ствердження якесь? Да, але погане ствердження. Угу. Тобто, це як гра? Так, це як гра. І ти кажеш собі, що я не вірю в своє майбутнє, я не вірю в свої сили. І це насправді було так лякаюче, тому що я зрозуміла, а я не хочу собі таке побажати, навіть і подумати. Тобто вона зробила це навпаки. Да? Тобто ми мали відчувати, як це собі побажати, там, не мати гарне майбутнє, там, гарну освіту, не знаю, гарних друзів. І насправді це дуже сильно лякає. І кожен день інколи люди ось такими думками ненавмисно роблять саме це і для себе. І я зрозуміла, що класно виховувати в себе позитивні думки. І насправді це нелегко. Це нелегко, тому що наша голова звикла думати. Інколи не найкрутіший сценарій в нашому житті. Тому, дівчата і хлопці, давайте зробимо, челендж на 21 день. Якщо в вас залітає якась погана думка, то конвертуйте її на позитивну. Як ви можете з іншої сторони дивитись на цю ситуацію? З позитивної сторони, наприклад, в мене нічого не вийде. Ні. В мене все вийде, і все, і потім воно стає як звичкою, тому що так багато років ми думали про погане, та? І як за один день змінюватись? Ні, це звичка, як чистити зуби, як сходити, їсти в туалет і так далі. Мені здається, таким чином можна собі допомогти. Мішель, чи впливають стереотипи на твоє життя? Ти коли-небудь стикалася з тим, що от якщо ти красива, значить не дуже розумна? Звичайно, і впливаю, ти стикалась, і саме ця фраза також. Тому в школі, тут, коли я приїхала, я зрозуміла, що не прокатить, тому що в Болівії полюбляють красивих дівчат, жінок. І я знаю, що якщо я б залишилась там, я б просто красиво вміла ходити по подіуму і все. Да. А тут я дуже багато навчилася. І так, звичайно, зустрічаю там тебе по одягу, так? Але коли ми починаємо розмовляти з людьми, вони розуміють, що зі мною можна майже про все говорити. А чи траплялось таке, що твоя зовнішність ставала перешкодою і, можливо, тебе недооцінювали через це? Насправді, може, раніше таке було, коли я була мала, в підлітковому віці. Зараз ні, зараз мені насправді все одно.
Тому що я знаю собі ціну, та? Я знаю, я зараз обираю, з ким мені хочеться розмовляти. Я не тянусь до людей, які мені, наприклад, там, ну, не цікаві, або яким я бачу, що я не подобаюсь. Навіщо? Мені подобається спілкуватися з тими людьми, з яким мені комфортно, класно. Та, буває таке насправді, що тобі може здаватися, що ця людина до тебе щось має. А насправді, коли ти відкриваєшся, та, то і вона також до тебе відкривається. Тому що у всіх нас є свої страхи, ми всі про щось думаємо. А насправді не треба думати, треба просто діяти, розмовляти, питати і все класно. Ось. А у які моменти врода тобі навпаки допомагала, і ти нею користувалася? Хто допомагав? Врода, краса, жіночність. Коли знайомлюсь з батьками хлопцями. Ти завжди допомагай. Так. Ну, в багатьох ситуаціях насправді, тому що я зовнішність така там мила, та, а насправді там в мене вогонь. Як кажуть, дуже фраза, як знаменита. Да. Ну, вона російською мовою. Ну, окей. Дивися, да. Тобі бувало таке, що тобі приходилось в житті доводити, що ти не просто красива картинка, краля, а ти ще й людина з глибоким змістом і з талантами, і чи таке траплялось в твоєму житті? Таке траплялося, коли я була ще мала. Ну, я маю на увазі там 20, 23, ось. Але я зрозуміла, що кому я хотіла це донести, тому що я реально була мала, мені реально було 20 років. Я розумію, що зараз там 27, але пройшло, я ще мала, та? Але все пройшло часу, там 7 років, і за ці 7 років я подорослішала. Раніше мені було, мені не було байдуже, про що думають про мене. І я хотіла комусь доказати, що я ж не маленька, я ж доросла. А насправді зараз мені насправді все одно. Тому що я маю своє оточення і класні люди, які знають, яка я, з якими я можу бути відверто, з яким я можу говорити і про супер, ну, найтупіші теми на землі, І найглибокіші теми на землі. І це класно, коли є твої люди. А раніше я хотіла доказувати комусь, там, не знаю чому, тому що, напевно, не була така сильна любов до себе. Я не знала, як це себе там любити, поважати. Я думала, що якщо я сподобаюсь цієї людини, значить я цінна. А ні, насправді ти просто... Глупа ще, ти просто ще не знаєш себе, і я хотіла вимагати з себе щось неймовірне, коли я вже була суперкрута, але просто я ще не могла це відчувати. Тому зараз не страждаю від цього, раніше та. Так. Ми сьогодні дуже багато так? про жіночу красу говорили. Я пропоную зробити пісню для наших слухачів саме да, про дівочу силу, girl power. Отже, друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики Мішель Андраде та Ксенія Івась. І пісня для вас. Я не ламаю стель, я їх виношу. Можу зламати кліше, якщо попросиш. Girl power. Girl power. Girl power. Я тобі дуже дякую. Дякую. Приємно з тобою спілкуватися. Класну пісню ми зробили. Всім привіт, це Мішель Андраде. І запрошую вас всіх негайно підписатись на YouTube-канал Радіо Промінь. А для чого? Ви дізнаєтесь тільки після того, як ви підписались. Всім гарного дня!